115-річчя із дня народження Марії Примаченко відзначили у Коломиї. У тутешній художній школі влаштували тематичну виставку робіт учнів, які надихнулися мистецтвом української художниці, представниці наївного мистецтва. Курс з вивчення життя та творчості Марії Примаченко проходять усі учні, які навчаються у Коломийській художній школі імені Ярослава Пстрака. 12-річна Богдана Слободян каже, вражена творчістю мисткині. Її роботи надзвичайні, вони зачаровують своїм виглядом. Вони багато чого можуть про неї саму сказати, про її внутрішній світ, про її світобачення. Дівчинка так надихнулася полотнами Марії Примаченко, що на основі картин художниці створила свою роботу. Це риба, яка живе своїм життям, займається своїми справами, тільки вона трішки відрізняється від навколишніх. У Коломийській художній школі вирішили влаштувати виставку з робіт учнів, які намалювали дивакуватих тварин. Діти малюють на основі її малюнків, створюють своїх власних фантастичних звірів. Їм цікаво малювати такі речі, вони більш розвивають їхню фантазію. З нагоди 115 років з дня народження Марії Примаченко у Коломийській художній школі, окрім виставки тематичних робіт учнів, провели також урок-лекцію про Марію Примаченко, а ще переглянули мультфільм про знану українську мисткиню.